зраджуючи своєму стилю, з фірмовою зачіскою на підборах і з усмішкою. До Черкас завітала Юлія Тимошенко. Лідерці партії «Батьківщина» вручають подарунок – патріотичну ковбасу місцевого виробництва, яку показували навіть у російських теленовинах, передають колегам до Києва. Сама смачна ковбаса в світі бандерівська. І смарт-машина. Керівниця однієї з найдосвідченіших політичних сил в Україні розповідає, з початком війни батьківщинівці всієї країни об'єдналися у боротьбі з ворогом. Дехто долучився до війська, дехто очолив волонтерські команди на місцях. Ми практично в кожному селі є. І тому наша команда перетворилася в суцільний волонтерський рух по всій території України. І кожен робить те, що може, і по максимуму віддається тому, щоб допомогти Україні в цей складний час і українцям. Серед найактивніших волонтерських команд – черкаська. Так, днями батьківщинівці передали один автомобіль на ЗСУ і ще один на потреби територіальної оборони, яка зараз воює на лінії зіткнення з ворогом. Я скажу відверто, приймали участь в зборі коштів не тільки люди, причетні до батьківщини. Ви знаєте, війна об'єднала всіх. І факт в тому, що в деяких напрямках волонтерської діяльності батьківщина є флагманом. І ми стараємось бути тою рушійною силою, навколо якої об'єднуються люди, об'єднуються фінанси. Війну, яка охопила країну, Юлія Тимошенко вважає третьою світовою. Єдиний шлях остаточного завершення боїв – перемога України. На постачання зброї та її опанування військовими в Україні потрібен час, але цей процес уже невідворотний, вважає політикиня. Ми думаємо, що цей процес завершиться в серпні місяці. І після того піде широкомасштабний, абсолютно сильний контрнаступ, який поверне нам Україну, поверне нам цілісність території і поверне нам нормальне мирне життя. Це до кінця року, так як планують наші військові,